Це наче апокаліпсис, наче фільм жахів. Ще до 3-ї години дня неділі у цих приватних домоволодіннях, що у Холодногірському районі, вирувало життя. Хтось відпочивав, хтось порався на городі, поки сюди не прилетіло. Зруйновані будинки, вигорілі дерева та запах смерті. Я був на вулиці, я просто відкрив двері і зайшов домой. І в эту секунду був взрыв. Просто в эту секунду. Якщо б я не зайшов, ну, ми б зараз не общалися. Я був на вулиці, я просто відчинив двері і зайшов додому. І в цю мить був вибух. Просто цієї секунди. Якби я не зайшов, то ми зараз не спілкувалися б. Опритомнів наприкінці будинку. Вибуло зуб, трохи розірвало спину. Як живий залишився, не знаю. Ось сусіда вбило. Буквально в ту саму секунду. Ось як це? Дядько Сашко перепилиться. Царство Небесне. Його син Єгор у лікарні. Його син Єгор в больниці. У нас в кінці города басейн. Жарко було, жена собиралась, на магазин пойдет. У нас там наприкінці городу басейн. Спекотно було. Дружина збиралася в магазин піти. А я думав, поки поплаваю з малим. Але дружина щось... Ну, ми тягнули, вона все не збиралася йти. І ми в кімнаті сиділи так. Якби вона пішла, ми пішли б купатися. То нас би вже не було тут. А я ще сина кличу. Ну що ти сидиш тут за комп'ютером? Пішли, вода гарна, тепло, сонце гріє. І воно як... Ух! І сидиш, і як у кіно все. Скло там летить, там двері, там стеля. І отак очима дивишся, пил цей. Я виходжу, думаю, в сусіда прилетіло. Дивлюсь, начебто ціле. Обійшов, а там уже сусід виходить. Голова у крові. Там вже вогонь починається. Люди підійшли. Кажуть, давайте швидку, пожежну. Ось я і подзвонив. Як кажуть, Бог зробив диво, що нас зберіг. А так, без милості, нас би вже не було. Йде вже син сусіда ж. В крові, ну, нога, говорить. Йде син сусіда в крові. Нога, каже, за 5 метрів від мене бахнуло. Кажу, а там ще ти з товаришем був. Де твій товариш? Він каже, не знаю. Ми пішли шукати його. Кричимо, і він звідкись зверху йде в крові. А сусід, дивлюся, вже весь перекручений. Страх. Жах. Руку там знайшли, руку. А так були кишки. Ну, його скрутило, наче пропелером. Там яма, і він буквально за 5 метрів лежав. Якраз коли прилетіло... Ну, він постійно на городі, то огірки, то помідори, поливає. І все. Життя закінчилося. Унаслідку вчорашнього прильоту було зруйновано 2 будинки повністю та пошкоджено 40 приватних домоволодінь. Також 10 будинків багатоповерхових, де пошкоджено близько 100 балконів та вікон. На даний час активно ведуться роботи з відновлення і усунення наслідків прильоту, роботи з розбору завалів, відновлення конструктивів житлових будинків, перекриття покрівель, закриття контурів вікон. На місці працюють комунальні служби району та волонтери. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.